Повертаємось в ефір телеканалу Вінниччина з програмою «Земельний навігатор». Нагадаємо, проект був створений для того, аби ви, шановні телеглядачі, отримували відповіді на актуальні питання земельного законодавства. Наш незмінний експерт Ярослав Ярославський, директор державного підприємства «Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою». Пане Ярославе, вітаю. Вітаю. Рік діє ринок землі. Власне, сьогодні у програмі ми говоримо про те, про його результати та про те, як ринок землі діє в умовах повномасштабної війни в Україні. І хочу розпочати із питання, які ж основні тенденції простежуються за перший рік війни і чи оцінили українці вільний продаж землі? Так, як бачимо, на сьогодні вже дійсно пройшов рік. Ще не так давно ми обговорювали про те, що який він буде, про що, які будуть виклики, які можуть бути проблеми в цьому. А на сьогодні вже пройшов рік, як ми так працюємо. Я думаю, що ті основні міфи, про які говорили, це те, що землю скуплять іноземці в першу чергу, так? Це те, що буде скупчення великої площі землі в одних руках. Ну, насправді цього не відбулося, ми бачимо, що на сьогодні не такий страшний той іноземець, як страшний сусід. І ну, насправді не відбулося скуповування землі великої кількості в одних руках. За цей час, за рік, ми не побачили жодної скарги щодо шахрайських дій, щодо рейдерського захоплення землі. І ми бачимо, що результат дійсно є гарний. Ми можемо на собі відчути, можуть наші громадяни відчути те, що вони дійсно вже можуть розпоряджатися своєю землею. І те, що ті побоювання, які були, насправді вони не справдилися. Ну і це добре. Якщо говорити конкретніше про Вінниччину, які ключові результати ринку землі і чи активно, власне, українці, вінничани продають і купують землю? Так, ми сказали про міфи, але насправді які ще ми отримали плюси. Люди мають на сьогодні можливість на власний розсуд розпоряджати своєю землею. Що це дає? Це дає можливість купувати землю. А ми знаємо, що купивши землю, будучи її власником, люди відповідальніше ставляться до неї. Це стосується і охорони земель, це стосується покращення якісного стану ґрунту, це стосується абсолютно всіх вкладень, які можуть бути вкладені у землю. Наприклад, якщо ми візьмемо багаторічні насадження, чи захоче людина вкладати кошти в сад на орендованій земельній ділянці, термін дії оренди якого, наприклад, 7 років. Адже сад тільки може почати повноцінно плодоносити через 7-10 років. Ну, разом з цим хочу сказати, що Міністерство АПК запровадило програму по фінансуванню якраз новостворених садів і сьогодні вже розглядає можливість фінансування таких проєктів. Тому однозначно те, що людина володіє землею, те, що вона є безпосереднім власником, це можна виділити із таких плюсів. Також ми спостерігаємо те, що вийшло з тіні багато тих схем, можна сказати, які діяли раніше, адже ринок землі насправді він існував, тільки він існував, можна сказати, через різні неофіційні переоформлення. Заключались різні договори на 500 років, так, а сьогодні це все повиходило з тіні, і люди мають право і мають таку можливість придбати земельну ділянку. І це однозначно підвищує кількість надходження податків, наприклад. Тому це теж такий з основних плюсів. Якщо говорити про Вінницьку область, то Вінниччина по результату річної роботи на сьогодні є на другому місці по активності продажів. Так, у Вінницькій області було переоформлено 14,5 тисяч гектарів і загальної кількості по Україні 260 тисяч. Тобто це трошки більше, 5,5% від загальної кількості. Тому ми спостерігаємо, якраз наша Вінницька область є аграрною, ми спостерігаємо в нашій області, що найбільше люди користуються цією можливістю. Скільки загалом землі сільськогосподарського призначення продали в рамках чинного законодавства? Якщо дивитися на території взагалі України, то таких правочинів було зареєстровано 108 тисяч. Із них у Вінницькій області це 810 тисяч – це правочинів по переоформленні землі. Але якщо говорити із 8100 земельних ділянок, то паїв було всього 2,8 тисячі, тобто менше як третина із загального обігу землі в області – це є паї.
Тому ми й говорили про те, що обіг земель він існує, тому що є ще землі для ведення садівництва сільськогосподарського, є ще землі для ведення особистого селянського господарства. Це ті землі, які раніше і до скасування мораторії вони і продавалися, і купувалися. І ми бачимо, що та частка, яка змінилася за рік, це всього 30% від загальної кількості. Якщо говорити про вартість, от з настанням ринку землі, чи здорожчала земля? І якщо говорити про середню вартість, яка вона? На початку, на старті ринку землі в нашій області були зареєстровані в середньому вартість 1 гектара землі, це було 16 тисяч гривень. Так як сьогодні ця цифра значно виросла, вона складає 41,9 тисяч гривень. Це офіційні показники, які фіксуються в нотаріусів. Тобто це ті дані, які подають нотаріуси, і та вартість, яку вказують у договорах купівлі-продажу. Ми, звичайно, розуміємо, що вартість землі є ще вищою, але на сьогодні, все-таки порівнюючи навіть з тими даними, які були ще рік тому, вона виросла то майже в 3 рази. І спостерігаємо таке покращення. Відповідно, вища вартість землі, більша сплата податків, більше люди заробляють, є більша ймовірність вкладення коштів якраз у землю. Наскільки вигідно сьогодні купувати землю саме у Вінницькій області? Я вам хочу сказати, що землю вигідно купувати завжди. Так, колись так і говорили, що якщо всі продають, то треба купувати, а якщо всі купують, то треба продавати. То от недавно дивився думку експерта, іноземця, який говорив про те, що наскільки можна вкладати кошти зараз в Україну, то передусім люди говорять про те, що варто вкладати кошти в землю, тому що і враховуючи воєнний стан, і взагалі земля – це наш найбагатший ресурс, найдорогоцінніший, і, звичайно, вкладення коштів у землю, воно завжди себе виправдовувало. Тому я думаю, що варто купувати, якщо є така можливість. І ми бачимо, що зі старту ринку землі в серпні-вересні активізувались такі продажі. Інтенсифікація відбулася більше в листопаді і грудні минулого року. Ми спостерігаємо таку тенденцію щороку, що наприкінці року, це в листопаді, в жовтні, листопаді, грудні найбільше відбувається таких операцій. Ми робимо висновки з того, що фермери і господарства якраз продають зерно, отримують прибуток і мають можливість купувати і вкладати кошти в землю. І в минулому році це теж підтвердилось, і ми бачимо, що якраз за останні 2 місяці минулого року відбулося більше як половина операцій, ніж за все півріччя. Ви вже згадали про те, що повномасштабна війна в Україні. Власне, як функціонує ринок землі в таких умовах? З моменту повномасштабної війни, з 24 лютого, ми спостерігаємо, що ринок землі завмер. Чому він завмер? В першу чергу те, що були закриті всі реєстри. Реєстри закрили з тією метою, щоб не було можливості доступу окупантам до інформації, яка є в кадастрі, яка є в реєстрі речових прав, тому що інформація в кадастрі містить координати земельних ділянок, і маючи такий доступ, можна відслідкувати і військові об'єкти, і різні об'єкти інфраструктури. І з цією метою були ці всі реєстри закриті. Але коли вже ситуація порівняно вирівнялась, ті доступи були відновлені, але не так, як раніше в загальному. Коли ми пам'ятаємо, що до війни працювала публічна кадастрова карта, де в режимі реального часу можна було переглянути будь-яку земельну ділянку і будь-яку інформацію по ній. Тобто на сьогодні такий доступ мають тільки сертифіковані інженери-землевпорядники і інженери-геодезисти, ті, які пройшли перевірку у Службі безпеки. Також перевірку пройшов наш інститут і всі спеціалісти вже мають такі допуски, і ми вже на сьогодні працюємо. Тобто на сьогодні ця інформація, вона є, але вона є більш закрита. Вона є для того, аби спеціалісти могли працювати із земельними ділянками, і щоб ця робота вже продовжувалась. І ми спостерігаємо, що ринок землі вже відновився, можна сказати так, із травня-червня минулого року. Цього року, з травня-червня, і бачимо, що
Зараз Вінниччина зайняла перше місце серед всіх регіонів по кількості проданих і куплених земельних ділянок. Наша область, я повторюся, аграрна, і, можливо, через те, така кількість значно більша, ніж в інших областей. Якщо ми подивимося раніше, то такий рейтинг очолювала Харківська область, потім Сумська, а потім Вінницька. То сьогодні найбільше продається і купується землі в Вінницькій області, Тернопільській області, Хмельницькій області, а вже Харківська і Сумська, оскільки там йдуть активні бойові дії, там, звичайно, ринок землі призупинився. Якщо говорити по кількості, то в Вінницькій області під час воєнного стану було продано 936 земельних ділянок, це на сьогодні. І можна сказати, що рух от кінець червня, початок липня значно пришвидшився, і все-таки люди не бояться вже купувати землю, вкладати кошти в землю у Вінницькій області. Якщо говорити про законодавчі обмеження обігу землі, чи є вони, і якщо так, то що саме вони передбачають? Так, таких обмеження такі є. Їх насправді не так багато, і я думаю, що вони є раціональними на сьогодні. Ці обмеження стосуються більше земель сільськогосподарського призначення. Ми пам'ятаємо, що на початку весни основна задача стояла, щоб посіяти, щоб провести посівну кампанію. І тому з цією метою, оскільки були закриті реєстри, то було дозволено громадам підписувати безпосередні договори оренди з орендарями. Тобто не так, як раніше, через аукціон мали можливість, скажімо, побачити багато орендарів земельну ділянку і дати якусь найвищу ціну, то для того, щоб не втрачати цей час, тому що для проведення аукціону потрібно було 35 днів, то щоб не втрачати цей час, було прийнято рішення, щоб вони безпосередньо громади заключали договори з орендарями, які знаходяться на місцях, і законом було визначено максимально граничну орендну плату по вартості таких земельних ділянок. Це вона мала не перевищувати і має не перевищувати 8% від нормативно-грошової оцінки. Насправді це невелика сума. Тому на сьогодні таких аукціонів по сільськогосподарських землях не відбуваються. Договори заключалися з громадами, а реєстрацію проводила військова районна адміністрація. Таких ділянок не реєстратори речових прав, а адміністрація. Це, можна сказати, основне, що стосується сільськогосподарських земель. А те, що про інші землі, то там практично нічого і не змінилося на сьогодні. Ринок він існує, земельні ділянки продаються і купуються, особливо це стосується приватних земель. Ось така ситуація. Що стосується паїв, наскільки змінилася їхня вартість саме за час повномасштабної війни? Якщо дивитися середньозважену вартість паю в нашій області, це 36,5 тисяч гривень, то ми спостерігаємо, що під час війни вона зменшилась до 25,5 тисяч, тобто десь близько на третину вартість зменшилась. Це, знову ж я підкреслюю, що це ті дані, які відображаються в договорах купівлі-продажі. А якщо так дивитися в загальному, то все-таки за рік, так як я говорив на початку, за рік вартість землі виросла. Якщо було 16 тисяч гривень, середня ціна була 41,9 тисяч, то сьогодні 25,5. Я думаю, що ця вартість все-таки буде зростати. Ми в минулому році робили прогнози про те, що вартість землі виросте і з кожним роком буде рости. А в 2024 році ми знаємо, що мають підключитися вже на ринок і юридичні особи. Я бачив, що були обговорення в публічній площині. Чи, враховуючи дану ситуацію, варто, щоб юридичні особи включалися в цей процес? І багато було і за, і проти, але я думаю, що варто, щоб включалися, тому що чим більше буде гравців на ринку, так, тим більше буде вартість землі. А від цього виграють тільки власники землі. Тому я думаю, що однозначно ми вже такий крок зробили. Ми мали багато побоїв, ми бачимо, що ця ситуація виправдана, що ринок землі він запрацював. І я думаю, що юридичні особи мають право теж такі землі купувати. Тим більше ми знаємо, що на сьогодні є обмеження, що не може купувати людина більше, ніж 100 гектарів землі в одні руки. Тому і такого скупчення теж не відбулося. Що стосується аукціонів, ми неодноразово про них з вами говорили. На сьогодні в умовах війни чи відбуваються вони?
так, аукціони відбуваються. Не відбуваються тільки по комунальних і державних землях сільськогосподарського призначення. По приватних землях відбуваються. По землях, припустимо, водного фонду на сьогодні цей ринок активізувався. На сьогодні є можливість, і наш інститут займається якраз оформленням водних об'єктів, передачею водних об'єктів в оренду. Тому якщо є бажаючі взяти в оренду ставок на території нашої області і Хмельницької, Чернівецької областей, де є наші філіали, то ми таку роботу проводимо. І це також той напрямок, який варто розвивати. Адже в нас більше як половина водних об'єктів в області є неоформленими і використовуються без документів. На завершення, ваші поради, рекомендації, чи варто купувати, продавати землю? І якщо все ж таки люди визначаться для себе, що хочуть продати чи купити, куди звертатися, з чого починати? Я думаю, що землю варто і продавати, і купувати, але потрібно розуміти те, що це такий досить потужний ресурс. Якщо людина хоче продати цю землю, гроші – це ж такі кошти за швидкоплинні, ці кошти потрібно відразу щось складати. Якщо людині потрібно ці кошти для життя або для освоєння якихось інших справ, то, звичайно, потрібно. І також, якщо є бажаючі, то я думаю, що вкладати кошти у власну землю значно краще, ніж вкладати кошти в якусь в землю іншої особи. Тому однозначно варто її продавати, варто землю і купувати. Але передусім потрібно розуміти, для чого це робити. Для того, щоб це відбулося, по-перше, можна це провести через аукціони, можна звернутися у наш Вінницький інститут землеустрою, де спеціалісти і підскажуть, як це правильно зробити, де можна визначити гранично найнижчу ціну, по якій людина бажає продати. Тобто я не бачу тут взагалі такого ризику, щоб після проведення такого аукціону людина в чомусь була незадоволена, тому що вона визначає найнижчу ціну, по якій бажає продати. І якщо хтось запропонує вищу, невже це буде гірше. А на сьогодні так ми відновили свою роботу. Ми проводимо різного роду консультації, ми і виносимо межі по земельних ділянках, і займаємося так всім тим, чим займалися і раніше. Тому я запрошую і громади, і людей, і всіх до співпраці, адже варто на сьогодні, щоб теж земельні ділянки, з одної сторони йде оборона землі, а з другої сторони має бути і належне її оформлення. Ще нагадайте контакти. Ми знаходимося в місті Вінниці по вулиці Келицькій, 63. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Земельний навігатор», де ми пояснюємо вам усі питання, що стосуються земельних змін та законодавства. Все буде Україна!